Давайте спам'ятаємо, коли його запрошували. Мали надію, що це будуть урядовці-технократи, які впроваджували реформи, успішні реформи в Грузії, і ми мали надію, що вони будуть впроваджувати такі ж самі реформи і в Україні, зокрема в Одеській області. А тепер подивимося, що сталося зараз. Замість того, щоб займатися господаркою Одещини, Михайло Саакашвілі не виходить з телеефірів. Замість того, щоб, якщо є якісь факти корупції, подавати заяви правоохоронні органи, огульне все е, висказується в, в прямих ефірах на ток-шоу. А, а по-друге, по де та робота, яку очікують наші громадяни? До речі, сьогодні на комітеті ми заслуховували інформацію Державної служби України в справах ветеранів війни та учасників АТО, де був е, стан виконання програми щодо закупівлі житла особам, які втратили кінцівки, нижні кінцівки в АТО. На одеську область 9 липня цього року було виділено понад півтора мільйони гривень для закупівлі квартири. Станом на цей день не куплено нічого.